Нашої студії Петро Кузик, політичний експерт. Пане Петре, ми вас раді вітати. Раді вас вітати ці прекрасні дні, пане Петре. Вітаю вас. Як вам версії, які зараз уже фігурують, курсують і розглядаються як найбільш ймовірні? Це нормально, коли стається така трагічна подія, відразу багато версій з'являється. Дивна історія в іншому. Є чітка заява пана Трюдо, є заява Сполучених Штатів. Є заява, більше того, пана Джонсона. Абсолютно правильно. Розумієте, такі політичні фігури не роблять голослівних заяв. Це, на щастя чи на жаль, не є український політикум. Тобто під цими заявами є якесь підґрунтя. Навіть коли мова йде про геополітику, також не роблять такі заяви? Абсолютно. Ага. А саме, дані розвідки між Канадою і Сполученими Штатами, обмін по даним по НАТО, інформаційний обмін є і так далі. Така обережна заява від нашої влади, можливо, вона має місце. Дійсно, коли йде мова про геополітику, треба, не можна робити різких рухів. Але вона вже суперечить і ставить під сумніви заяви наших найближчих партнерів. І друге, що саме негативне в цій історії? А де дані української розвідки? Де дані, де робота аналітичних служб СБУ? Ну, якщо, наприклад, ми розуміємо, що там, в принципі, можуть робити американські розвідники, то українські, тут, напевно, є питання. Почекайте, так чи інакше, це торкнулося сфери інтересів України. Безумовно, в нас є потужності, служба, можливості там хоча б фізично знаходитись нашим військовим? Перепрошую, нашим розвідникам. Військовим немає, а зовнішня розвідка має відпрацьовувати 100%. Мала би в теорії, і раніше вони цим і займалися, і робили. До того моменту, от, наприклад, керівник Служби безпеки, за моїми даними, я не катався в цей час в Куршевелі на лижах, і я ніде не бачив, я сьогодні спеціально передивлявся, інформацію про його повернення. Де вже робота українських силових структур, які працюють на безпеку? А у нас є там служба зовнішньої розвідки, військова розвідка, служба безпеки України і так далі. Але чомусь справою займається Генпрокуратура, і президент дав доручення саме Генпрокуратурі. Причому це навіть не повноваження президента давати вказівку доручення Генпрокурору, щось там відкривати чи не відкривати. Вони відкриваються по факту. Угу. Це інше питання. Розбалансованість, дисбаланс нашої влади. От в цій історії дуже неприємно. Загинули українські громадяни. Серйозний репутаційний удар по Україні і по українській авіакомпанії. Маємо заяви, що це не вина уже нашої авіакомпанії. І ми продовжуємо гратися в якісь конспірології, а давайте дочекаємося, давайте це. А як має бути, якщо голослівні заяви на самому початку без результату проведеного дослідження, це фактично, ну, напевно, неможливо, це не державницька позиція в такій чутливій, вкрай чутливій справі, коли мова йде про загибель людей. Ну, а в цій студії ми нагадаємо Петро Кузик, політичний експерт. Пане Петре, дивіться, от Анастасія в одному зі своїх запитань, формулюючи до пана Семолоса, яка сказала про те, що РНБО має 7 версій. Значить, є публічні, а є секретні. От мені відомо про секретну інформацію. А що це за секретні версії такі? І чому їх не можна розголошувати? Секретні версії. Зараз ми можемо лише гадати, тому що у нас немає доступу до таємної інформації. Ні, дивіться, ми ж не питаємо, що це за секретні версії. Що це можуть бути за секретні версії? Ну, тобто, що це за секретні версії? Ну, вони вже існує взагалі? Так, вони вже частково просочилась інформація. Ну, перше, що звучить, що куди треба звернути увагу, це список пасажирів. От вам одна з секретних версій. Можливо, це не випадково пуск ракети, можливо, це цілеспрямоване знищення якогось свідка чи якогось там персоналі, який був одним з пасажирів. Багато що, розумієте, зараз ми вийшли в період, якщо зараз українські інтереси от там за дужки винесемо, загострення ситуації в цьому регіоні. Воно очікувалося, воно було в повітрі. Я, власне, чекав, що експерт шановний про це і розкаже. У нас серйозні мобілізаційні процеси пішли там на території Ізраїлю. Зі слів самих і журналістів, і видань, і спецслужб, це більше звучить слово інтифада і так далі. Вони готуються давати відсіч.
загострення конфлікту між Сполученими Штатами і Іраном. Коли Сполучені Штати знищили пана Сулеймані, якось теж поза дужками там в цій групі і кількості людей був знищений також генерал військовий спецслужб Іраку. Іраку, так. Тобто ми маємо ескалацію конфлікту в цьому регіоні, яка, в принципі, вже була очевидна. То, що Україна торкнулась наших інтересів, то, що український саме літак став жертвою, це покаже час. Що ми зараз, і я би не хотів бути один з тих, хто гадає, там розвиває якусь конспірологію. Але я більше схиляюсь довіряти, на жаль, заявам спецслужб Канади і Сполучених Штатів, ніж нашим, на жаль, або некомпетентним, або заангажованим силовим структурам. Яких ще не було. Заяв, і тут треба подумати, яких ще не було. Так, абсолютно ви праві. На які ми чекаємо. Пане Петре, да, я хотів би, Настенька, я дуже перепрошую тебе, я хотів би запитати у вас, пане Петре, відносно якраз того, власне, а от всі заяви, значить, які нині пролунали від світових лідерів, якраз там було підкреслено, що ненавмисно. Якщо це відбулось, якщо це і мало місце, це було ненавмисно. Тобто це якось пом'якшиться мені наслідки, якщо це дійсно підтвердиться? Це певний люфт дають для самої країни, на території якої сталася ця трагедія. Це, ви ж подивіться, навіть вже після обміну люб'язностями, так би мовити, коли були знищені військові Ірану і Іраку, і в відповідь були обстріляні бази військові Сполучених Штатів, Сполучені Штати зробили заяву, що вони готові до подальших перемовин. З Ірану була заява, що вони не зацікавлені в нарощуванні цього конфлікту. І оця інформація, що можливо, ненавмисно, це так би певний сигнал, що, друзі, якщо ви визнаєте, якщо ви не будете опиратись, окей, ми готові прим'якшити цю ситуацію. Mm-hmm. Чому? Та тому, що отут вся історія, що Україна зараз слабка. Уявіть, якби це був збитий літак в Великобританії. Не дай Бог, звісно, але або Сполучених Штатів. Чи були б такі заяви мляві від керівництва держави Сполучені Штати? Як зараз на обережно. За добу, по-перше, я вже не хочу там піднімати тему, що наш президент відпочивав цей період. Давайте в тому ж регіоні, до речі. В тому ж регіоні. Хороший приклад для нас. Для нас мається на увазі як держава. От подивіться, коли почався цей конфлікт, Великобританія, Сполучені Штати заборонили літати своїм компаніям в цьому регіоні. Лише Штати. І Великобританія, і Австралія. Лише після того, коли це відбулося? Ні. Перевірте, будь ласка, цю інформацію. Ви ведете до того, що Україна мала б також зреагувати. Україна мала б також зреагувати. Хоча від ваших колег... Передбачаючи можливість. Звісно. Якщо ми дбаємо про безпеку, навіть якщо це Сполучені Штати, якщо ми дбаємо за безпеку наших громадян, тут же знову про компетенцію наших силових структур і дипломатичних структур. Ми убезпечуємо їх звідси. Тут зрозуміло. Чому не було оголошено цієї заборони? Тому що було всім байдуже. Тому що в новорічні ці свята наша держава лишилась без влади. Ага. Влада дозволяла собі за кордоном хто на лижах, хто в морі купатися. Тим не менше, зараз вже заборона така існує, дійсно, на заборона літати цивільним літакам над територією Ірану. Між тим, ми відстежуємо далі цю тему, розглядаємо різні версії, отримуємо нову інформацію, і поки що переходимо на наші внутрішні справи, політичні безпосередньо. Незабаром повертаються народні обранці до роботи у сесійній залі, будуть голосувати за законопроекти. Земельне питання, воно вже є вирішеним, як гадаєте? Уже комітет сказав своє слово, уже там по правкам все зрозуміло, в принципі. Як гадаєте, як швидко це питання вже закриється? І що головне буде після цього? Це залежить від активності українського активного, даруйте за тавтологію, суспільства. Воно, можливо, вирішено виключно в рамках фракції більшості зелених. Дивлячись на хронологію процесу, так як по-шахрайськи проводились земельні комітети вночі, те, що обіцяє голова парламенту, ставлячи свою репутацію на те, що ми будемо рухатись по закону через дефіс
по регламенту, враховуючи всі правки, а потім відкидаючи ці правки. Такого собі, мабуть, не дозволяла навіть партія регіонів при сильному Януковичі ще в той період. Це говорить про те, що нинішня влада, яка є компрадорською, яка є залежною і зовні, і внутрішньо від олігархічних, і олігополітичних груп, має задачу відкрити ринок землі. І вони ні перед чим не хочуть зупинятися, рухаючи цей процес. Це нелогічно, тому що маємо дослідження соціологічні. 73% проти продажу землі. 73% людей, громадян України, проголосували за президента, який обіцяв відкрити ринок землі. Оце і вам парадокс. Ні. Ну, як це ні? Як пан ні? Зеленський, ведучи свою кампанію, пане Юрію, я не хочу вам обвинувати, але я заради справедливості. Я також просто знайду інформацію, тому що я журналіст. Коли він вів кампанію, він дослідно обіцяв ринок землі відкривати після проведення референдуму. Ні, з цим ніхто не сперечається. Просто зараз акценти у нинішньої влади змінились. Отак трошки шахрайське, що ми готові проводити референдум виключно по продажі землі іноземцям. Хоча на передвиборчій кампанії мова йшла про референдум про продаж землі. А якби вони провели референдум, чому його не проводять? Тому що вони мають на руках настрої людей, а люди проти продажу землі. Логіки нема в процесі абсолютно. Подивіться, ми можемо контролювати ринок землі на окупованих територіях? Ні, звісно, не можемо. Закон обмежує якось використання тих земель? Ні. То навіщо ставити коняку позаду воза? Можливо, спочатку треба закрити питання з війною? Можливо, треба відновити контроль на всій території України? Поставити там український закон, а тоді вже займатися економічними питаннями. До чого призведе відкриття ринку землі, якщо ми говоримо про ту редакцію, яка є зараз? В короткочасній перспективі це дасть можливість нинішній владі залатати дірки в бюджеті, мається на увазі касові провали, такі помилки в менеджменті фінансовому. Це візуально дещо стабілізує економічну ситуацію. Про це теж треба говорити, і це буде використовуватись для піару нинішньої влади. Але це відкриє ринок землі. Свого часу ваші телеглядачі мають пам'ятати, ті, хто трошки мають віку, мають пам'ятати абсолютно дикий ваучерний ринок. Коли народ України не був готовий, не був проінформований і не мав доступу до процесу. Чи мають доступ зараз до дешевих кредитів, до фінансів наші фермери? Не мають абсолютно. Чи конкурентно здатні вони з фінансовими групами, які трансатлантичні, для яких питання там десятки мільярдів доларів – це ну смішне питання. А для нашого фермера питання в мільйон доларів – це величезна сума, і вони розраховують зараз. Я вам скажу, по експертним оцінкам, от, наприклад, я спілкувався з аграріями, з виробниками мінеральних добрив. Припинили закуповувати наші фермери зараз добрива, тому що вони не розуміють, в яку землю вони будуть вкладати. Або вони намагаються акумулювати кошти, хоч якось захиститись. Або просто вони вже думають, чи переводитись в інший бізнес. Настрої справді дуже тривожні. Друге, правильно нерегламентований ринок землі. А що таке правильно? Тому що нам з вами, товариство, зараз пробують підмінити, що ті, хто проти цього процесу зараз, кажуть, ви проти ринку взагалом. Та ні, товариство. Має українець розпоряджати своєю землею, але має бути державний земельний банк, як арбітр над цими процесами, який буде курувати продаж землі іноземцям, правильне використання цієї оренди. Якщо людина продає, вона не продає, це ж ви не якийсь товар, це стратегічний ресурс. Він продає в земельний банк. Далі вже держава має правильно контролювати розпорядження цією землею. Якщо ці процеси будуть винесені поза дужки, а просто от давайте зараз заробимо купу. Я розумію нинішню владу. До речі, якщо теж заради справедливості відслідкувати, от, наприклад, минула влада Петро Олексійович Порошенко, будучи при владі, торпедував продаж землі. Інші політичні сили
які знаходились при владі, хотіли продаж землі. Поступово виступала проти ринку землі тільки Свобода, тому що це українська земля, це стратегічний ресурс. А чому вони так робили? Тому що хто знаходиться при владі і контролює процес продажу землі, це є шанс неймовірно збагатитись для них. Пане Петре, як ви гадаєте, коли буде голосування за законопроект про землю? Суспільство просто проковтне, ну ті, хто проти, зокрема, чи буде масове збурення? Я би хотів, щоб активно суспільство відреагувало на шулерство з боку нинішньої влади. Я один з тих, хто виходив на акції, масові акції протесту під Верховну Раду проти попередніх намагань. І скажу так, що алгоритм дуже простий. Якщо українське суспільство, як ви кажете, пані Анастасія, проковтне, влада зробить, не задумуючись, одурить черговий раз. Якщо влада побачить для себе небезпеку зі сторони вулиці, вони відтермінують цей процес. Хоча ми можемо спостерігати шалений тиск зовнішніх і внутрішніх бенефіціарів, власників цих політичних партій. Ну, а ще також мене цікавить, пане Петре, питання, яке стосується, зокрема, концентрації. Концентрації в одні руки, тому що ми зараз говоримо про 10 тисяч гектарів. І пані Анастасія запитувала вас, чи проковтне суспільство, а чи, власне, зміниться позиція українського суспільства після того, коли вони побачать безпосередні зміни, які стосуються концентрації землі в одні руки, тому що раніше мова йшла про 200 тисяч гектарів, тепер 10 тисяч, плюс чітка позиція, що іноземцям заборонено продавати українську землю. Якщо нинішня влада в особі зелених більшовиків в парламенті піде по законному процесу, а саме буде враховувати правки, буде враховувати думку аграріїв, буде враховувати думку українського суспільства, тоді, якщо це буде прозоро, чесно, демократично, відповідно, я думаю, українське суспільство зможе прийняти ці процеси. Якщо туди врахується зменшення кількості в одні руки, регламентація чітко, як ми працюємо з іноземцями. З іноземцями можна працювати, це не є погано, але не можна, особливо в умовах війни, продавати стратегічний ресурс. Подивіться, країна воююча Ізраїль. Чому в них немає ринку землі? Тому що вони розуміють, що в нафтові великі країни арабські залюбки би скупили цю територію, поставили би там свій прапор, і на цьому питання було вирішено. Да, почули тут. Пане Петре, чи дійсно трудовий кодекс, діючий трудовий кодекс, ще з Радянського Союзу, який діє зараз і понині, захищає працівника, а те, що пропонують, навпаки, значить, ставить його в абсолютно невигідне положення? Пане Юрію, нинішній існуючий трудовий кодекс, як ви правильно підмітили, який є спадкоємний ще з радянських часів, він точно не ідеальний і, можливо, не на 100% так відпрацьований в нинішніх реаліях. Але якщо його порівняти з, ну, я відслідковував 6 законопроєктів нових, які подавалися, він однозначно кращий. По зараз на нашому суспільству намагаються втокмачити, що, наприклад, там от профспілки – це організація, яка там спадок, рудимент радянських часів. Та ні, це якраз був прогресивний колективний захід, який прийшов з капіталістичних країн. Інструмент, навпаки. Інструмент захисту інтересів робітників, який вже радянська система перейняла. І, ну, звісно, під свою цю м'ясорубку вони вже перемололи. Це був просто дійсно рудимент. Ну, тобто зараз потужна сила профспілки дійсно в європейських країнах. Ми це бачимо зараз. Абсолютно. І подивіться, наприклад, в розвинених капіталістичних країнах вплив профспілок на якість роботи. От ми маємо заяву прем'єр-міністра скандинавських країн про скорочення робочого тижня до 4 днів, скорочення робочого дня і так далі, і тому подібне. Це і є робота профспілок. В цих законопроектах такі дурниці виписані, наприклад, звільнення робітника через формулювання, уявіть собі, пане Юрію, втрату довіри роботодавця. Там зменшення прав вагітних і тих, хто знаходиться в декретній відпустці. І по пунктах абсолютно розписано. Тобто законопроекти розроблялися нинішнім парламентом, який продукує активно законодавчий спам виключно в інтересах
роботодавців, причому таких великих роботодавців, що, до речі, може відобразитись і на малому бізнесі в тому числі. Пане Петре, скажіть, будь ласка, а от, наприклад, за діючої системи, так, за діючого трудового кодексу, невже виникали якісь проблеми у роботодавця і, зокрема, працівника, коли мова заходила, наприклад, про втрату довіри, про звільнення, про виплату чи невиплату заробітної плати і так далі, і тому подібне. Тобто, фактично, ви працюєте, будь ласка, працюйте. Якщо не подобається, звільняйтесь, шукайте іншу собі роботу. Ваші права ніхто не захистить. Або, ну, як захотів звільнити вас, я вас звільню. Я знайду лазівки, як це можна зробити. Є закон, але це формальність для мене, як для людини, яка дає вам цю роботу. Ну, хіба так немає, так не відбувається? Ну, пане Юрію, в великих трудових колективах, де є профспілки, і де робітник знає, освічений в своїх правах, це інша історія, так. Це проблемна ситуація. І там, в тих колективах, де, скажімо так, бізнес ведеться періоду там, первинного накопичення капіталу, коли оце все ну, так архаїчно відбувається, да, там безправний робітник. Але все ж таки, навіть в нашій країні, навіть при цьому старому законі, чому його експерти кажуть, що краще не чіпайте, лишіть так, як є, ніж ви цими нововведеннями погіршити ситуацію. Робітник, який знає свої права, він так чи інакше захищений. Не можна, ну, до прикладу, там, ми знаємо, що не можна звільняти робітника, який знаходиться в декретній відпустці. Який знає це. А повірте, ті, хто претендують на декретну відпустку, вони чітко знають свої права. Не можна, наприклад, звільняти людину, яка була там призвана на фронт, на війну захищати батьківщину, ну, він претендує на своє робоче місце. Там багато прописаних правильних пунктів. Я не хочу, щоб ми скочувалися там в соціалізм, такий от прямий, але соціальний захист, соціальні питання, має бути, ніхто не відміняв, да. Вони мають бути. В принципі, це функціонал держави. Угу. Виконувати, нести певні гарантії соціального захисту. Ну, з цим ніхто не буде сперечатися, напевно, пане Пет. У нас ще є хвилинка з тим, аби повідомити нашим глядачам і обговорити наступну тему. Будь ласка. Почути людей, зокрема, яких реформ не вистачає в Україні. Про це наші регіональні кореспонденти запитували жителі різних регіонів і змін, у яких сферах очікують в Тернополі, дізнавався Михайло Єремишин. Медицина, освіта та боротьба з корупцією. Яких реформ, на думку тернополян, не вистачає сьогодні в державі? Прямо слухайте далі. Ну, дуже важливо медицина, бо переважна більшість людей в наш час хворіють, і в медицині є багато таких нюансів, які треба дійсно реформувати. Треба перше медицину. Медицина тут основне. Само собою, освіта, медицина має бути безплатна і хай би платна, але хороша. Для мене головна медицина. Освіта для дітей, щоб було добре. Бо, наприклад, у мене з внуком проблеми такі, що гіперактивності. От і в школу його ми не можемо віддати, знаймаємо частного. Боротьба з корупцією, економіка. Дуже важливо. Медицина. Я знаю, що дуже все пристаріли. Також варто зазначити, що окрім реформ, тернополяни хочуть бачити і реальне покращення життя людей. Да, це був Михайло Єремишин, наш колега з Тернополя. Він запитував людей, яких реформ не вистачає в Україні. Петро Кузик, політичний експерт, з нами. Пане Петре, яких ще реформ не вистачає в нашій країні? От перед тим, як відповісти на ваше питання, прокоментую попередню тему Трудового кодексу. Да. Навіяло. Колись Карл Маркс в своїй праці «Капітал», огульно критикуючи такий оголтілий капіталізм, розподіляв працю швачки, як її праця потім розподіляється, крадеться цими капіталістами і так далі. Я думаю, якби він зараз взяв за одиницю виміру робочу працю швачки тої в Німеччині, він просто свій капітал, оцей отакий велику книжку, спалив би і мовчав би тихенько. Наскільки зараз там працівники захищені? Переходячи, які зміни в країні? Розумієте, зміни в медицині, в освіті, це все латки в решеті. Треба просто дві речі. Це українську відповідальну владу в Україні і друге – знищення олігархії як клас. Ось і все. Тоді буде безпроблемна хороша медицина, тоді буде і не буде корупції, тоді буде і поліція працювати на народ, а не навпаки, і так далі у всіх сферах. Має бути відповідальна українська влада. Що значить українська? Та, яка потім буде жити в Україні.
та, яка пов'язує все своє життя з Україною, та, в якій в голові державництво, а не public relations. Пане Петре, от ви кажете про деолігархізацію, і тут деолігархізацію нам обіцяли, зокрема, представники попередньої влади. Петро Олексійович, пам'ятаєте, 5D його знамениті, серед них і деолігархізація, дефшоризація і так далі. Зараз не будемо згадувати, але на ось цих самих олігархів працює величезна кількість громадян України. Ці олігархи тримають фактично економіку, величезна частка ВВП залежить, зокрема, від їхніх активів, від їхньої праці. Це правда. І питання в тому, як не боротися з олігархами, а як відділити їх просто від політики і все. Нехай би вони були просто класичними бізнесменами, але відділені від політики. То давайте визначимося в дефініціях. Мова не йде про те, що боротися з багатими людьми чи там серйозними роботодавцями. Що таке олігархат? Олігархія. Кримінальний капітал, який присмоктався до державного управління, і який свій капітал висмоктує з державного управління. Це завищені тендера, це там розкрадання на медикаментах і так далі, тому подібне. Це і наші тарифи з вами, в тому числі. Тобто олігархію як клас треба знищувати в сенсі того, що не давати їм доступу до державних коштів. Нехай будуть бізнесменами. Жоден мільярдер в Україні не заробив свої гроші без того, щоб не присмоктався до держави. Ви подивіться, там є розробники Facebook, є в Сполучених Штатах IT-шні компанії, є виробники автомобілів, мільярдери. Наші українські мільярдери всі свої кошти заробили так чи інакше, присмоктавшись до наших з вами кишень. Дякуємо дуже, пане Петре. Почули вас. Дякуємо за візит до нашої студії. Подякуємо за те, що знайшли час відвідати студію Live. Петро Кузик, політичний експерт, був з нами.